Здуріли, зима, хто ж на велосипеді буде їздити? Може з'явитись дитячий садочок, а може і не з'явитись. Кучі снігу обіцяні, тобто по велодоріжці у них автомобілі тут рухаються, я правильно розумію? Більшість, мабуть, помирають від того, що на них собачки пісяють. Як є, так і є. Через пару років буде метро. Ну, але ніт. Друзі, всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний і я продовжую шукати житло в Києві. І я приїхав в комплекс, в якому вже бував двічі. Так, це буде, можливо, повторний огляд, але не зовсім. Мова йде про ЖК Варшавський. Як ви знаєте, компанія «Столиця Груп» будує тут безліч комплексів, та й взагалі по Києву, але в цій локації їх зосереджено найбільше. Спочатку вона побудувала ЖК «Ліпінка», який мені подобається найбільше з усіх. Потім почала будувати ЖК «Варшавський мікрорайон», ось він там. Потім ЖК «Варшавський плюс», і ось він там. Якщо «Варшавський мікрорайон» вона будувала в сегменті «Економ-клас», то «Варшавський плюс» вже був заявлений як «Комфорт-клас». Пізніше, через 2 роки, я повернувся, щоб подивитися, як там «Варшавський плюс», але на територію я потрапити так і не зміг, бо вона ще не була добудована, тож я знову прогулявся по «Варшавському мікрорайоні». Ну, а сьогодні я приїхав в першу чергу дивитися на ЖК «Варшавський 2», який будується через дорогу від «Варшавського 1». Чим він відрізняється, як там у них йдуть справи, наскільки я зрозумів, то наразі всі квартири вже викуплені, але це ще не остання черга. Тобто навіть черги ще будуть з'являтися в продажі, тож цікаво, в принципі, подивитися, знову ж таки, що там будується. І, мабуть, знову прогуляюсь по Варшавському мікрорайону і подивлюся, що змінилося за вже фактично 4 роки, як я побував тут вперше. Ось такі у мене плани на сьогоднішнє відео, тож якщо вам цікаво, тисніть лайк під відео, поїхали! ЖК «Варшавський 2» будується в Подільському районі, ось в цій частині Києва. Найближча станція метро – Сирець на даний момент, але, як ви знаєте, наразі будується метро на Виноградар і через деякий час має з'явитися станція ось тут. Також ще одна ось в цьому місці і колись пізніше вже прямо в притул до Варшавського 2 ось на цьому перехресті. Сам ЖК будується в оточенні ЖК «Варшавський мікрорайон», ЖК «Крістерград», ЖК «Ліпінка», з цього боку будується «Діброва парк», ну і ось тут вже почали будувати ЖК «Сьомий квартал» і ЖК без назви, хоча, можливо, це вже буде якийсь «Варшавський 3». Між ЖК «Варшавський плюс» і «Варшавський мікрорайон» побудований і працює вже величезний ТРЦ «Ретровіль». Окрім ТРЦ, звичайно, тут в окрузі велика кількість різних магазинів, в тому числі продуктові супермаркети «Новус», «Один», «Два», ось тут третій знаходиться, і невеличкі різні магазинчики на території Варшавського мікрорайону. Прямо в центрі Варшавського мікрорайону зараз вже відкритий дитячий садочок і школа. Це будуть найближчі, але є і державні школи і садочки. Ось тут ще в старій забудові середня школа номер 243 і дитячий садочок номер 72. Також неподалік розташована дитяча поліклініка Подільського району номер 2. І доросла поліклініка номер 2 Подільського району. Щодо місць для прогулянок, колись тут була зелена зона в районі гори Ліпінка. Ну, зараз все забудовано, тому найближче місце – це Сирецький гай, зелена зона. Ну, і можна ще поїхати сюди, в сторону Пущі Водиці. Тут теж є де погуляти. Ну, а ось всі ці поля будуть поступово забудовуватись новими будинками і мікрорайонами. Ну, а перші зміни, які відбулися з того часу, це відкритий ТРЦ «Ретровіль», про який ми говорили в усіх попередніх відео, але він ще тоді будувався і нарешті добудувався. Вже доволі давно він відкрився, як бачите, тут повний набір різних ресторанів, фастфуда, магазинів і так далі, і ось та скляна частинка, то є бізнес
центр, тобто офіси, не знаю, чи там вже хтось засідає. Величезна парковка перед цим ТРЦ, яку сам забудовник подавав як свої паркомісця, тобто говорячи про те, що мешканці ЖК Варшавський зможуть паркуватись тут. Цікаво, чи можуть вони дійсно тут паркуватись, чи дозволено тут? Ну, я не бачу ніяких шлагбаумів нібито, щоб тут була платна парковка вночі чи в день. Тому, здається, вона дійсно безкоштовна і тут можна паркуватись. Якщо я не правий, то пишіть про це в коментарях. До речі, вперше, коли я побував в Варшавському, була осінь. Другий раз я приїхав сюди весною. І о третій раз взимку. Якщо я приїду сюди в четверте, то треба зробити це влітку. Їхав я сюди від станції метро Нивки на маршрутці. Там є ще якийсь автобус, здається, але я не дочекався. І зайняло це приблизно хвилин 18. Між ТРЦ Ретровіль і Варшавським мікрорайоном також з'явився величезний новий Новус. Тут, до речі, концентрація супермаркетів Новус, по-моєму, не більше. Ну, хіба що на Позняках, можливо, ще можна там посперечатися. Тому що, наскільки я знаю, там біля Ліпінки один Новус, тут за Варшавським один Новус, тут Новус. І, здається, це ще не всі Новуси. Можливо, я про щось забув. І, як мінімум, не останні. Окрім Новуса, як ви можете бачити, тут і Спортлайф розташований, Ельдорадо, Фокстрот і навіть Леруа Мерлен. А ще я знайшов знак «Спільна школа, місце висадки». Я не знаю, що таке спільна школа, але підозрюю, що це якась приватна школа. Це вже, мабуть, знайомі для вас краєвиди Варшавського мікрорайону. Ну, а ми спочатку рухаємося в сторону Варшавського 2, сюди повернусь трошки пізніше. Бачу, що з'явилися вже якісь обмежувачі для того, щоб автомобілі не заїжджали на тротуари, на велодоріжку, тому що коли я минулого разу тут був, вони ще тут заїжджали, паркувались, вигружали якісь, мабуть, матеріали. Що по озелененню? Якісь мінімальні, фактично, хвойні деревця, кучі снігу обіцяні, от, власне, і все. А все інше – просто тротуарна плитка, причому і на велосипедній доріжці, як бачите. Велосипеди тут не їздять, їздять мами з колясками. Перші поверхи тут, звичайно, під комерцію, автошкола, сушия, аптека, багато різної. Єдине, що, на жаль, немає дизайн-коду, і всі ліплять свої вивіски, як їм заманеться, особливо жахливо, коли вони заліплюють вікна теж своєю рекламою. Також є велопарковочки, але якісь вони стоять тут сумні, ніхто на них не паркується. Ви що, здуріли? Зима. Хто ж на велосипеді буде їздити? Хоча в Європі, звичайно, нікому не заважають. Ні сніг, ні температура, ні що інше. Отже, доходимо до кінця цієї вулиці. Одразу хочу сказати один позитивний момент. Те, що цей мікрорайон, він відкритий. Так, вони закрили деякі двори. Таке буває, і це, в принципі, допустимо. Хоча закриті території тут доволі великі. Хотілося б все ж таки, щоб, ну, якщо б це був квартальний комплекс, більш щільний і малоповерховий, це б виглядало не так жахливо, як тут просто загороджені усіми зеленими парканами некрасивими, такі величезні двори. Хоча все одно, ну, в принципі, допустимо. Це ми можемо прийняти. Але проходи між будинками, оці всі вулиці, вони відкриті для звичайних мешканців міста, як я. І це чудово. Це плюс. Пішохідні переходи тут зроблені не дуже інклюзивно. Трошечки спробував асфальту накинути, трошечки опустити бордюр, але все одно перепад залишився і треба якось припіднімати коляску. Просто так не зайдеш. Відношення до велосипедистів тут теж можна одразу побачити, як почищені усі велодоріжки, а ніяк. Ну, якось воно як є, так і є. Величезна кількість напівсфер накидані на тротуарі. Не зовсім розумію, що вони тут відгороджують. Тобто на велодоріжку заїхати можна автомобілю, я так розумію. Але щоб він не приїжджав далі вглиб тротуара. Тобто по велодоріжці у них автомобілі тут рухаються, я правильно розумію?
Ну і ось я дійшов до кінця Варшавського мікрорайона, або можна так сказати Варшавського 1. І ось у нас перед очима будинки вже Варшавського 2. Вони, звичайно, будуються по тій самій вже наїждженій такій технології від столиці. Це монолітно-каркасні будинки, заповнення стін газоблок, утеплення, мабуть, мінеральна вата. Ну і далі штукатурять фасади і фарбують. Ось буде приблизно так само виглядати, я так розумію. Хоча, здається, на рендерах вже з'явилися корзини під кондиціонери. Можливо, в цій черзі забудовник вже доріс до того. Ну, тому що в інших їх комплексах вони є комфорт-класу. І, здається, так, Варшавський 2 буде теж комфорт-класу. Хоча, я не знаю, в чому буде принципова різниця, окрім як от корзини для кондиціонерів. Це, здається, перші будинки, перша черга, яка має бути здана ще в цьому кварталі. Але, можливо, я помиляюсь, я обійду з іншого боку, можливо, є будинки вже з більшою готовністю. Тут ми бачимо зліва комерцію, такі приміщення для, не знаю, для офісів, для магазинів, але вони до сих пір тут нічим не зайняті, а минуло вже майже 2 роки. В першу чергу все ж таки користується попитом комерція на перших поверхах будинків. От я зараз, до речі, дуже так обережно йду по цьому тротуару, тому що він вкритий льодом, дуже слизько. І це ще одна відповідь, чому люди у нас намагаються пересуватись по місту на автомобілях, тому що для автомобілів дороги чистять, сніг забирають, посипають, все там, всі умови. А люди якось і так проковзають, і нормально. Що ще можна побачити в цих конструкціях? Те, що тут будуть балкони, я так розумію, відкритого типу, не якісь засклені лоджії, тому що на деяких поверхах вже встановили такі металеві огородження. Ну, але, як ви знаєте, у нас все одно, скоріш за все, люди будуть склити, як вони це робили в перших будинках. Потім забудовник вже в нових чергах вирішив не повторювати помилку і просто перестав робити балкони. І вийшло у нас ось те, що ви бачите зараз. Просто така стіна з кондиціонерними пупирками, які псують сам будинок. От якби він навіть був ось такий, який він є, без кондиціонерів, ну окей. Це не супер архітектура, але, ну, хоч якось воно б виглядало б нормально. Але, на жаль, кондиціонери все псують дуже сильно. По концепції Варшавського 2 нічого кардинально не змінюється. Це такий мікрорайон, де будинки стоять такими, ну, нібито півкварталами. І в цих кварталах є будинки різної висотності. Так, я вже бачу будинки більшої готовності. Отже, саме їх планує забудовник здати в першому кварталі 2022 року, як він заявляв. І, скоріш за все, він встигне це зробити. Я бачу, що там і світло вже світиться. Всього тут обіцяють побудувати 13 будинків поверховістю від 9 до 25. Висота стелі в квартирах буде 2,68. Це, на мій погляд, дуже-дуже мало, враховуючи те, що вона ще зменшиться, коли покладуть якесь покриття на підлогу, якісь стелі натягнуть, і того буде вже 2,60, а то і 2,55. Ось так, судячи по рендерам, має виглядати Варшавський 2. В принципі, знайома архітектура, є додаткові будівлі для комерції. Бачимо, що двори тут в основному пішохідні, паркуються автомобілі в певних зонах, але більша частина території віддана під дитячі майданчики, спортивні майданчики. Також бачимо, що всередині мікрорайона має побудуватися дитячий садочок. Так виглядатимуть двори, в принципі, знайомий нам концепт, але занадто багато дерев, високих дерев, чого немає в першому Варшавському, і тут навряд чи теж буде. Подивіться на це, тому що дійсно ця зелень, вона дуже сильно впливає на приємні відчуття від цього проєкту. Дитячі майданчики, які теж насправді виглядають значно гірше. Ну, а це, судячи з усього перехрестя, де має побудуватись станція метро, і тут виходи із підземних переходів. Зазвичай у нас місця там, де є метро, виглядають зовсім не так. Тут мають з'явитися різні МАФи, магазини, торговці і так далі.
Ну і тут мені теж смішно дивитися на цю підсвіточку дерев і ось це дерево на балконі. Покажіть мені хоч один балкон в Варшавському, відкритий, де стоїть деревце. Опалення тут планують також, як і в першому Варшавському, автономні газові котельні, які працюють на декілька будинків. Причому там спочатку обіцяли, що ця котельня буде давати і гарячу воду, і опалення, але потім сказали ні. Гарячу воду грійте бойлерами, а котельні будуть працювати тільки взимку. Тому тут я підозрюю, що буде приблизно така ж система. Так, а ось тут щось у нас з'являється таке цікаве. І я навіть не знав, що це, але здогадуюсь, що це багаторівневий паркінг. І подивіться, виглядає, в принципі, достойно. Щось схоже на те, що можна побачити в Європі. Фасад так трошечки прикрили такою сіткою. І це вже непогано. На першому поверсі, можливо, буде теж якась комерція, що класно, коли паркінг, він такий, як багатофункціональний. Тут, можливо, ще якісь і офіси будуть, або, знову ж таки, магазин. Так що, нарешті, з'явився паркінг. Щодо Варшавського 2, то ніби забудовник поки що не обіцяв будувати там паркінги, буде просто стоянка на вулиці, там по периметру. І єдине, що на даний момент можна прочитати, це те, що, здається, в цьому мікрорайоні теж має з'явитись дитячий садочок. Але, як ви пам'ятаєте, в першому Варшавському цей садочок будували дуже довго. І я навіть до сих пір не знаю, чи він вже збудований чи ні. Ми зараз підемо подивимось. Але, ну, тут, можливо, теж збудують. Отже, тут можна побачити вже готові, фактично, будинки, фасад і корзини під кондиціонери. Ну, виглядає, в принципі, в стилі, так само, як і попередній Варшавський. Єдине, поки немає кондиціонерів, то все-таки новеньке, знаєте, ідеальне, виглядає значно краще. Але коли люди заселяться, ці свої балкони захламлять, засклять, кондиціонери повісять, трубки повиводять, і буде вже зовсім інша картина. Оскільки вживу зараз квартиру подивитись неможливо, давайте подивимось на планування двокімнатної квартири. Ось тут вхід, справа гардеробна кімнатка, далі один санвузол маленький, зліва інший санвузол побільше, прямо у нас кухня-студія з виходом на лоджію, де розташований столик і стільці. Ну а тут далі по коридору одна маленька кімнатка з гардеробною і інша трошечки побільше, спальня, але в ній вже гардеробної немає, лише шафа і навіть робоче місце влізло. Ось така квартира нам малюється від забудовника. Шкода, що тут не показані види з вікна. Ну, але знову ж таки, забудовник нічого кардинально не змінює. По суті, той самий проєкт, що і на самому початку. Буквально якісь такі косметичні зміни. Ну, а далі я вже не пройду, тому що там все загороджено. І, як ви знаєте, тут будується станція метро. Ще в своєму першому відео я сказав, що воно тут буде не скоро. Мені там казали, ага, ти помилився, ось уже почали будувати. Це здесь? Метро планируют построить, обещают, но я, опять же, советую пока этим обещаниям не верить. Не скоро здесь появится метро. Ну, планували його закінчити в 20-му році. Потім перенесли на 21-й. Тепер ось, здається, 23-й вже обіцяють, навіть не 22-й. Коротше, з тих пір пройшло вже багато. А коли люди купували квартири в перших будинках, їм вже тоді обіцяли, що через пару років буде метро. Ну, але ніт. Ну, а це ще одні красунчики, Крістерград. Просто так, знаєте, полюбуйтесь бонусом на цю красу, на це комфортне житло. Головне, що метро буде поряд. Уявляєте, яке щастя жити в такому ЖК. Якби ви ще бачили види, які відкриваються з іншої сторони будинку, там якраз таке поле гаражів, ви би прозріли. Отже, щодо метро, ось там далі має з'явитися станція Мостицька, потім ось там далі за проспектом Правди станція Проспект Правди, і потім вже будуть будувати якесь таке відгалудження в цей бік. І між Варшавським 2 і 1 має з'явитися станція Виноградар. Ну, але коли то вже буде, невідомо. Насправді, я думаю, що навіть до цих станцій вже буде не проблема дійти пішки. На прикладі цього паркінга ми можемо побачити, що якихось сучасних урбаністичних рішень ми
ще не дочекалися. Тобто він побудований на такому схильчику, і навіть там, де от можна було б якось згладити ландшафт або якось конструктивно обіграти по-іншому, у нас з'являються примітивні сходинки. Ось ця тактильна плитка для незрячих, ось тут якась сходинка, бачите. Далі водостоки теж не заведені прямо в каналізацію, а ллються сюди на пішохідні доріжки. Ну, але в деяких місцях все ж таки інклюзивність ми бачимо. Можна зайти одразу в двері. Ну і з озелененням тут, мені здається, все дуже сумно. Я, в принципі, не пам'ятаю нічого хорошого на території Варшавського. І тут, як бачите, там, де вже благоустрій зроблений, просто найдешевші, наймінімалістичніші ось ці кустики якісь саджаються, які більшість, мабуть, помирають від того, що на них собачки пісяють. Хтось їх, можливо, там просто витаптує, виїжджає. Ну, коротше, нічого хорошого від них. Навіть якщо вони колись... А, я ж, бачите, не помітив деревця. Деревця ось 2 метри висотою, такі палички терчать. Коротше, це років через 30, можливо, вони дійсно стануть деревами, які будуть тут на щось впливати. Знову ж таки, велопаркінг, так має бути. Ну, а загалом, якщо говорити про проєкт «Варшавський 2» і подивитися на останні черги «Варшавського 1», то, в принципі, особливо ніякої різниці немає, бо і тут вже є пружини для кондиціонерів. Чисто кольорова гама теж приблизно та ж сама. По матеріалам, там, по технології, по концепції нічого не змінилося, тому в даному випадку ми не наблюдаємо ні прогресу, ні регресу. Ну і ще, що можна сказати, столиця все ж таки плюс-мінус надійний забудовник. Затримки у них, мабуть, є, але, мабуть, не дуже великі. І попит на інвестування в ці комплекси тут величезний. Тут, коли виставляють в продаж якийсь будинок, просто черги на вулицях стоять і розлітаються вони як гарячі пірожечки. Чому так, запитаєте ви мене? Ну, мабуть, тому що дуже-дуже класний комплекс, і зараз ми підемо на територію Варшавського 1 і подивимося, як розвивається, як живе цей мікрорайон. Ну, якщо без жартів, насправді, то, звичайно, черги від того, що люди інвестують, вірять в те, що можна перепродати потім дорожче, бо метро буде. І, ну і загалом ціна не найвища в Києві, тому бажаючих достатньо. Оскільки на даний момент квартир від забудовника немає в продажі, то ми можемо знайти їх на сайті FlatFi від людей, які перепродають свої квадратні метри. І найдешевший квадратний метр наразі коштує $995. Це за квартиру площею 65 метрів квадратних. Ну і далі ціни приблизно такі ж: 998, 1020. І давайте подивимося найдорожчий квадратний метр. Наразі він сягає $1500 за метр квадратний. Це квартира 50 метрів квадратних, коштує 75 тисяч. Так, на сьогоднішній день цей комплекс виглядає більш сучасним, але і Позняки колись були суперсучасним районом. Але все дуже швидко міняється. Ті комплекси, які ми бачили ще там 10 років тому і дивились на них як вау, то сьогодні це вже зовсім-зовсім не вау. Звичайно, посеред дня тут не все так запарковано, тим паче, що ці будинки, я бачу, що ще не заселені, тому у дворах паркуються переважно мешканці інших черг, в яких вже немає місць для парковки. Як і раніше, тут достатньо тихо, ніякого такого шуму. Повітря нормальне, тому з точки зору локації тут не все так погано, я б сказав, навіть непогано. Ну, а мені в першу чергу цікаво подивитися, як тут справи йдуть у школи і дитсадка. Здається, це буде і школа, і дитсадок. Чи добудовані вони? Ну, як мінімум, в конструкції добудовані. Я бачу, що і фасади, все закінчено, вікна стоять. Чи працюють вони, чи ні? Всередині бачу, що щось там трошечки світиться, то, мабуть, вже і працює, і діти якісь там бавляться, не знаю, чи просто там є якийсь дитячий майданчик. Ну, звичайно, територія школи теж за парканом. Там є ще окрема ділянка відгороджена, але на якій нічого немає. Можливо, це під якийсь там стадіон, спортивні майданчики відгороджено.
Архітектура тут мінімалістична, от цих приміщень. Просто такі біленькі фасади, є елементи декору, ось такі якісь помаранчеві сітки. І, в принципі, ну, якщо не вмієте, то краще ось робити щось таке, або якщо гроші не дозволяють. І це вже виглядає, ну, нормально. Це не супер якась архітектура, але це хоча б не так огидно, як, скажімо, дитячий садочок на території Welcome Home. Да, дітям може і подобається, але, як я вже і казав, в дітях треба виховувати хороший смак. Подивіться, ну, на мій погляд, це значно-значно краще, ніж якісь різнокольорові дивні кольори примітивні. Тут все так симпатичненько. І вікна цікаво розміщені, чорні рами, і ось такі помаранчеві акценти. Ну і ще у них на території дитячий майданчик і якась така величезна прорезинена яма. Не знаю, яким чином там гратись. Але, судячи з того, що за вікнами я вже бачу, і рослини стоять, і вікна якось там оформлені, так, це вже запущений об'єкт, він працює. Ну, з чим я можу тільки привітати мешканців Варшавського, що цей забудовник все ж таки виконав обіцянку, хоч із затримкою, мені здається, що обіцяли вони добудувати його значно раніше, але все ж таки, ага, спільна школа. Так от, де ця спільна школа? І чому зупинка на спільну школу знаходиться на парковці Ретровіля? Ось це мені не зрозуміло. Невже звідти возять ще учнів ось сюди? Біля входу в школу зробили ще такий невеличкий паблік плейс, який являє собою просто декілька дерев і декілька лавок. От, власне, і все. Лавки тут практично всюди стоять однакові, хоча тут є така унікальна довга дерев'яна лавка, добротна, скажімо так. От, власне, головний вхід, фасад школи. Ну, в принципі, подобається мені, як вийшла школа, дитячий садочок. На жаль, на території дворів я не зайду, хоча я в них вже бував декілька разів. В принципі, я не думаю, що я щось нове там побачу. На жаль, ось ці дворики на перших поверхах, які мають власники квартир перших поверхів, ніяк тут не експлуатуються. Це, мабуть, все ж таки не працює, якщо у вас будинок більше там 3-4-5 поверхів. В Ліпінці це чудово працює, і в інших комплексах також. Люди собі там ставлять шезлонги, барбекю і так далі. Тут всі бояться, що зверху 16-го поверха їм у двір щось прилетить. Интересная особенность этого ЖК вот в первых этажах. Смотрите, у них нет таких больших балконов, но вот этот газончик принадлежит по сути им. Его отделяют вот такими туями, и люди ставят там свою мебель, вот какие-то барбекюшницы, качельки, шторки, кто что хочет. У кого-то даже газонокосилка, можно свой газончик косить. Это очень интересная концепция, скажу я вам. Как бы немножко стрёмно, казалось бы, вот я могу сейчас переступить и зайти на их как бы территорию. Но, тем не менее, свой такой дворик. Кто-то, конечно, себе даже такой заборчик установил, хотя по документам эта земля им не принадлежит. То есть ее в любой момент могут как бы отторгнуть. Она не является частью квартиры. Так, а тут ми бачимо навіть стенд якийсь спільно, спейс, дитячий багатоцільовий комплекс. Що це буде? Це в нас спільна школа, ліцензійний заклад для дітей віком від 6 до 16, студії, студійний простір, публічний простір, бібліотека, спортивна зала, кафе навіть там планується, універсальна зала, спільно садочок, тобто ось такий комплекс. Спільно садочок, школа, і ось тут буде ще комунальний дитячий садок, передбачає фінансування з міського бюджету. Ага, це от та територія, про яку сказав, що можливо там буде стадіон, то там, скоріш за все, може з'явитися ще й комунальний дитсадок, але це не точно. Мені дуже подобається, як у нас часто новини пишуть, на території Варшавського може з'явитись дитячий садочок, і мені завжди хочеться додати, а може і не з'явитись. А от і закритий частина комплекса, і я дійсно не бачу жодного двору, який би використовували мешканці перших поверхів. І мені здається, що тут теж паркан трошечки перенесли в бік, і ось цей перший поверх викупили під комерцію, і от таким от чином відкрили свій двір для людей. Тобто зменшили ось цей закритий простір і відкрили для
відвідувачів цього магазина. Хоча з рекламою, повторюсь, тут жах. Подивіться, як можна ось таку штуку ставити на газон і ось так от вікна свої захаращувати. Насправді, на мій погляд, тут занадто багато вільного простору. Подивіться, які відстані між будинками, між цими дворами. Тобто це класичний такий ще радянський підхід, мікрорайонна забудова. Тут можна було б побудувати щось типу ліпінки, і це було б круто. Насправді, для мене це найсумніше. Найсумніше те, що маючи ось таку локацію, тобто поля не забудовані, тут просто бери і будуй місто нового формату. Будуй новий Київ, сучасний, з усіма новими урбаністичними тенденціями. Але ні, тут взяли і забудували старим мікрорайоном, фактично, ну як новим мікрорайоном старого типу, і продовжують забудовувати. Все одно і нові черги, і інші забудовники, які будуються в цій локації, вони всі продовжують ось цю радянську традицію. І що вона перетворюється, ми всі прекрасно знаємо, дивлячись на старі радянські мікрорайони, в яких багато хто з нас мешкає. Це не те місце, яке можна назвати затишним, а мені здається, що дім має бути затишним. Так, нам всім хочеться відпочивати, а тут все одно такий простір, в якому ти ходиш, і тобі хочеться поскоріше зайти в свою квартирку, і вже там ти вже відчуваєш себе вдома, але не тут, не на вулиці, не у дворі. Тим не менше, якщо не говорити про просто містобудівну помилку і неправильний вибір вектору розвитку, то якщо ось так просто оцінювати як ЖК економ-класу, то в принципі це не найгірший комплекс. І я на своєму топі житлових комплексів економ-класу варшавському теж дав якесь там місце, третє, четверте, не пам'ятаю точно. Тому що тут як-не-як все одно якийсь рівень такий більш-менш підтримується. Якщо ми порівнюємо знову ж таки от з тим Крістером Градом, то ну це небо і земля. Шановні жителі та гості ЖК Варшавський мікрорайон, доступ на територію комплексу здійснюється за допомогою електронних ключів. Не пропускайте незнайомих людей. Територія комплексу закрита. Ось так от. І там ми бачимо дитячий майданчик. Дитячий майданчик абсолютно простий, стандартний, взагалі не цікавий. Хоча з такою щільністю, з такою кількістю мешканців, то мені здається, забудовник міг би вже розщедритися на кращі благоустрій, накинувши, можливо, там по 100 доларів на кожну квартиру, і далі можна дійсно значно покращити умови для мешканців. Ну, але і мешканців все влаштовує, оскільки вони стоять в тих чергах за квартирами. Ну і забудовника тим паче все влаштовує, якщо нічого не треба робити додатково. Цікаво було б, звичайно, потрапити і на територію Варшавського Плюс, хоч він там ще не до кінця завершений, наскільки я побачив із вікна транспорта, на якому я їхав. Але оскільки там вже все продано, навряд чи я туди піду. Хіба що колись в рамках, знову ж таки, такого загального огляду всіх варшавських в цьому окрузі. Тому, якщо ви там придбали квартиру в Варшавському Плюс, пишіть мені. Можливо, зустрінемося. Із головних змін, які я тут помітив з минулого разу, це те, що добудували школу, дитсадок, це те, що будується метро, але ще не добудоване, що нарешті відкрився ТРЦ. Ну, а в іншому просто з'явилося більше комерції, ось навіть невеличкий Ашан на першому поверсі. Це круто. А так, збільшилась кількість кондиціонерів, можливо, збільшилась кількість автомобілів, людей в цілому. Ось так тут виглядають сміттєві контейнери, бомжів ніяких тут не видно на території, при тому, що територія відкрита, ніяких проблем зайти сюди немає, але я бачу, що періодично там охорона якась проходить туди-сюди, тобто у них нормальна охорона працює в комплексі, і, власне, і нормально, нічого страшного не відбувається, здається. Тож, в цілому, як для економ-класу, мені здається, плюс-мінус нормально, хоча, звичайно, можна було би краще зробити і за ті ж гроші. Дивлячись на Варшавський 1, гуляючи тут, можна собі чітко уявити, яким буде Варшавський 2, 3, 4. Я думаю, їх там ще буде багато, тому що ще багато полів там залишилося. І я навіть, коли ще вперше сюди приїжджав, дивився на ті поля, я одразу сказав, ці поля тут не залишаться, їх забудують.
Ну, так, власне, воно і сталося. Я дуже сумніваюся, що тут залишаться ось ці поля. Звісно ж, вони будуть застроєні новими комплексами, плотність населення тут возросте, і, повторюсь, я чекаю, що тут буде, ну, то же саме, що і на Позняках, Позняки номер 2. Єдине, що без мусоросжигательного завода і станції аерації. Давайте швиденько пробіжимося по чек-лісту благ ЖК. Варшавський 2. Щоденне благо. Тут непогано. Під'їзд в рівень з землею, доступ до ліфта, відсутність парканів. Непогано. Є ігрові майданчики, двір без авто. Умовно так. Є локація, яка не запарковується, і туди можна відпустити дітей. Дитячий садочок буде, і гуртки, мабуть, теж. 4 з 7. З друзями гуляти тут хіба що комерційні площі на перших поверхах, всього іншого чого немає для дорослих людей. Спортивні майданчики, я думаю, будуть. Розважатись песиками. Я тут не бачу жодних зон для песиків, і урн я теж не побачив. От з охороною тут порядок, є охорона, відеоспостереження, домофони, прозорі двері. Хіба що ліфту до підземного паркінгу немає, тому що і підземного паркінгу теж немає. Є гостьові парковки і велопарковки. Всього іншого я не помітив. І зони для кондиціонерів будуть. Єдине, що тут із естетики є. Хочу нагадати вам про свій інстаграм-канал. Я бачу, що цікавість до цього комплексу велика, і те, що їх купують квартири дуже швидко. Ну і тут в коментарях теж оживилися і багато запитань. Але відповім я на деякі, тому що на більшість з них я відповів уже в самому відео. Чи є прогрес у порівнянні з ЖК Варшавський, чи шумить ЛЕП? Власне, я про це вже говорив, що я не бачу ніякого прогресу, але і регресу я теж не бачу. ЛЕП не шумить, оскільки я проходив повз нього, нічого не почув. Можливо, із-за того, що тут навколо люди, машини і так далі. Якщо б була б повна тиша, може щось там і чутно було б, але так ні. Все ок, в порядку з землею під этим ЖК, спасибо. Так, я теж читав багато інформації про те, що тут були суди з пущеводицею, що щось тут не поділили, але наскільки я зрозумів, що це питання вже вирішили і тепер не має бути проблем, але все одно уточнюйте у юристів, але знову ж таки, по тій інформації, що я знаю, питання вирішене і будинки будуть здавати в експлуатацію, все нормально. Спросіть, пожалуйста, в відділі продаж про комерцію. Дивіться, я в відділ продажу навіть не заходив. Чомусь так вийшло, що у мене не було жодного позитивного досвіду з відділами продажів столиці груп. Вони настільки, ну, скажімо, не френдлі, що мені навіть туди не хочеться заходити. Бо коли я бував, вони абсолютно не хочуть ні про що говорити, ні на що відповідати. Вони настільки не зацікавлені, тому що у них і так все нормально з продажами. Тому я не заходив, враховуючи те, що і квартир зараз в доступі в Варшавському 2 немає. Розкажіть, як їм так вдається бути в безпеці і не мати паркану? Так, це от хороше запитання, і я знову ж таки про це вже говорив. Дійсно, відкритий комплекс, ніяких особливих проблем я не чув, щоб тут було. Розумієте, безпека – це не камери і не паркани. Безпека – це люди. І коли люди навколо, це найбезпечніше місце. Тут завжди хтось проходить, хтось іде, хтось щось сидить, тому все під наглядом людей. Тому, якщо ще так от дуже коротко підсумувати, то я не можу сказати, що мені прям дуже не подобається цей комплекс, як не можу сказати, що він мені подобається. Найбільше, що мені сумно, це невикористану перспективу. Тобто, це місце дуже перспективне, яке можна було б забудувати чимось значно кращим, але, на жаль, ця земля видана на розтерзання забудовників, які продовжують забудовувати все людяшниками. При цьому, ну, дуже неефективно використаний простір. Ось ці всі величезні широченні простори, вони доволі такі занедбані. Як бачите, дуже велика кількість квадратних метрів землі, вони просто ніяк не використовуються. І це дуже класно видно по снігу взимку. Тому, на жаль, майбутнє цього ЖК не дуже хороше, на мій погляд. Ну, але, можливо, я помиляюсь і через там 10-20 років приїду сюди, а тут все дуже-дуже класно, і всі хочуть тут жити. Бо метро поряд. Ну, насправді, метро поряд – це дійсно класний плюс, і
тут навіть нема про що сперечатись. Але його поки що немає. Діставатись від ЖК «Варшавський 2» до центру міста в ранкову годину пік доведеться, якщо ви їдете на автомобілі, від 30 хвилин до 1 години і 10 хвилин. Як бачите, є декілька варіантів, але цей найшвидший і, як бачите, велика кількість заторів на різних ділянках дороги. Якщо скористатися громадським транспортом, то нам радять пройтись пішки до зупинки вулиці Родини Крістерів і далі на автобусі 102 доїхати до метро Оболонь і вже далі на метро. Але, звичайно, коли з'явиться станція метро, ситуація кардинально зміниться. Ось такий огляд вийшов у мене сьогодні. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього не зробили ще раніше. Підписуйтесь на Інстаграм, на Телеграм. Лінки є також в описі. Чи сподобалось мені? В принципі, нічого особливо нового не побачив. На жаль, сподівався, що столиця груп мене якось здивує, але поки що ні. Чи хотів би я тут жити? Не знаю. Поки що в зазимі мені подобається значно більше. Тож, ось такі у мене висновки. Пишіть, що ви думаєте про Варшавський мікрорайон, Варшавський 2, 3, 4, 5, Варшавський плюс. А якщо ви тут проживаєте, теж поділіться, що вам подобається, що не подобається. Ну, а в мене все. Побачимося в наступних відео. Бувайте!